Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь інформаційну підсумкову програму «Тиждень». У сьогоднішньому випуску ми вам розповімо про таке. Інвестиції – один шляхів розвитку Макарівщини. Поїздка в Луганську область. Районний конкурс чітців-декламаторів. А зараз про ці новини детальніше. Макарівський район привабливий для вкладання інвестицій. В період стрімких змін та запровадження великої кількості реформ в державі – це один з дієвих шляхів розвитку Макарівщини. Тому місцева влада проводить активну роботу з керівниками інвестиційних проєктів. Нещодавно голова Макарівської районної державної адміністрації Тетяна Семенова та голова Макарівської районної ради Олександр Гулак провели зустріч з президентом компанії «Адама Україна» Аміром Екроном, керівником відділу продажів компанії Петром Шамборовським та директором товариства «Village Management» Олександром Кондратенком. «Адама Україна» – дочірня компанія «Адама Груп» була створена у 2007 році з метою інвестування та будівництва проєктів у галузі житлової та комерційної нерухомості в Україні. Основний напрям діяльності компанії – будівництво житлових комплексів європейського рівня та стандартів, а також офісних та торговельних центрів. Компанія володіє земельними ділянками загальною площею близько 600 тисяч квадратних метрів, на яких планується будівництво понад 1 мільйону квадратних метрів житлових та комерційних площ. Проекти компанії розташовані в найбільших містах України, таких як Київ, Дніпропетровськ, Запоріжжя та Одеса. На даний час у селі Мостище Макарівського району компанія займається реалізацією власного проєкту «Swiss Town – маленька Швейцарія» в 35 хвилинах від Києва. Ми працюємо в Макарівському районі вже кілька років. Я президент компанії «Адама», це «Імо Фінанс Груп» з Австрії. Ми розвивали в Макаровський район коттеджний городок Свистаун, дуже успішний проєкт. Благодаря хорошій атмосфері для інвесторів в Макаровський район, отлична природа, отлична екологія і хороший локейшн, успішно ми продали цей проєкт. Зараз ми думаємо і посмотримо можливості розвивати ще один проєкт, може бути більше, в Макаровський район. Благодаря район і адміністрація, ніхто нам не мішав. Була хороша атмосфера для іностранців, для западної інвестиції. Коли ми розвиваємо проєкт Макаровський район, це багато місць роботи для людей, які живуть в Макаровський район. Це дуже престижний проєкт, хорошо для імідж району, для Макаровський район. І взагалі, недалеко від Києва, хороші місце, у нас хороші отношення, допомагали, коли треба. І, в принципі, ми довольні. Навіть в течение революції, в течение кризи, девальвація валюти, складна ситуація в Україні, в будь-якому випадку ми не залишили розвитку проєкту і зробили до кінця. Як обіцяли, зробили. На зустрічі обговорили питання залучення інвестиційних проєктів з будівництва житла в Макарівському районі. Після завершення будівництва «Свіфтаун» інвестори задоволені співпрацею з місцевою владою, перспективним розвитком інфраструктури району та планують продовжувати будівельні роботи в Макарівському районі. У чому користь для Макарівщини? Насамперед, це розвиток інфраструктури, додаткові робочі місця та популяризація району як адміністративної одиниці європейського рівня. У нас сьогодні відбулася зустріч з швейцарською компанією-інвестором. Зустріч відбулася нашої влади, з якою ціллю? Ціль була основна – це те, щоб цей інвестор не припиняв свою діяльність на території району. Це компанія Village Management, яка будує проєкт зараз на території двох сільських рад – Мостищинської та Лишнянської, який називається Swiss Town – швейцарське містечко. Вони доволі успішно його закінчили, не дивлячись на кризисні роки. І зараз виявили бажання закривати цей проєкт і розпочинати його в другому районі. Як тільки ми узнали цю інформацію, ми з Тетяною Миколаївною вирішили з ними зустрітися і запропонувати їм, скажімо так, більш комфортні умови, або, як це раніше було варіант в Грузії, зелений коридор для того, щоб вони почували себе впевнено, для того, щоб у них був прямий зв'язок з владою, і вони могли спокійно працювати на території району. В принципі, зустріч наша пройшла доволі позитивно, і вони виявили бажання залишитись у нас в районі. Хочу підкреслити на прикладі і цього саме проєкту, що Макарівський район залишається доволі привабливим для іноземних інвестицій. Наразі близько
в 2015 році близько 4 мільйонів доларів було проінвестовано в Макарівський район, що складає 2,5% інвестицій всіх у Київську область та складає близько 1000 доларів на кожного жителя Макарівського району. Нещодавно волонтери Центру допомоги військовим Макарівського району разом з учасниками художньої самодіяльності Макарівщини побували в Луганській області. І не просто так. Вони завітали на Луганщину, щоб подарувати частинку рідного краю землякам, військовослужбовцям, які захищають нашу державу на Сході. Організатором другої масштабної поїздки стала Оксана Герасименко, координатор центру, та Катерина Валевська, організатор Великої української ходи. Як проходила чергова поїздка, дивіться далі. Головною метою, яка стояла перед подорожуючими Луганщиною, було в першу чергу відвідати військовослужбовців Макарівського району, які виконують свій почесний обов'язок, захищають країну на сході України. А ще показати, що їх люблять і підтримують, за них переймаються не лише рідні, а й земляки. Напевно, саме тому, коли в райцентрі довідалось про планування чергової поїздки, відгукнулося чимало небайдужих людей – підприємців, сільські громади району. Смачні страви приготували воїнам громади сіл Мотижин, Пашківка, Маковище, Мар'янівка, Андріївка, Наливайківка та працівники кафе «Рушничок» селища Макарів. Продуктові набори підготували для військовослужбовців підприємець Анатолій Михайловський. Фінансово підтримали Кілаш Мамоян, Павло Тюхтій, Костянтин Гурін, Валентина Кисельова. В організації поїздки допоміг голова Макарівської районної ради Олександр Гулак. Необхідними ліками забезпечив підприємець Дмитро Романюк. Учні Андріївського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів дитячий садок» зібрали теплі речі для постраждалих жителів станції Луганська. Вадим Токар, селищний голова Макарова, виділив кошти на придбання біноклів військовослужбовцям. А також волонтери везли солдатам одяг, деяке обладнання та, саме головне, тепло і любов своїх сердець та частинку рідного дому. На Вкраїні, де небо як очі, сині лагідні ніжні дівочі, там, де хлібні поля золотисті і калина в червонім, червонім на мисті, де колише здвиж лілії пишні, а в повітрі смак стиглої вишні, де сосна війма горобину, моє місто, моя батьківщина. Це містечко на березі річки, наче спалах чарівних стожарів, гріє душу, як полум'я свічки, називається просто, просто Макарів. Це містечко на березі річки, наче спалах стожарів, гріє душу, як полум'я свічки, називається просто Макарів. Це знайоме мені тут зробою, в ньому щастя знайшов я і долю. А коли не народом сльоза, умиває весняна, весняна гроза, і цвітуть сон макарівські вишні, райські яблуні дивні та пишні, і фарають у свічках каштани, що живою водою, водою на рани. Це містечко на березі річки, наче спала чарівний старшарі, гріє душу, якому є свічки, називається просто, просто Макарів. Це містечко на березі річки, наче спала стожарів, гріє душу, якому є свічки, називається просто Макарів. Тут-тут-тут, тільки тут, моя батьківщина. Тут-тут-тут, тільки тут, твоя батьківщина. На країні, де небо як очі, сині лагідні ніжні дівочі, де зосновіма горовина, моє місто, моя батьківщина. Дякую. Знамена нахиліти чоло.
Поїздка була непростою. Учасники народного вокального ансамблю «Берегиня» села Колонщина та бард Володимир Хоменко з Макарова разом з організаторами долали чимало відстань між містами в вантажному автомобілі. Не дивлячись на тяжку дорогу, в них завжди вистачало сил дарувати військовослужбовцям та жителям міст і сіл Луганської області українські народні пісні, жарти, гарний настрій та свою любов. Наші артисти виступали в містах Попасна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Новий Айдар, Щастя, Станція Луганська, Кремінна, Біловодськ та селах Розквіт, Семикозівка, Старобільськ. Також під час подорожі, яку підтримала організація «Цивільне військове співробітництво» при Міністерстві оборони України, наші земляки, учасники поїздки, спілкувалися з керівниками місцевих адміністрацій, з місцевими мешканцями та військовослужбовцями. Здравствуйте. Большое вам спасибо, что вы к нам приехали. Для останніх головним, коли вони бачили своїх земляків, було відчути запах рідної домівки, смакуючи макарівським хлібом, теплотою любов людей, слухаючи українські пісні. Рецак Максим Олександрович, Київська область, з Макарова. Навчався в другій школі. В другій школі навчався, живу на Правака 6 вулиці, на поселку Чорнобильська. Ага. Знаходжуся тут в щасті. В щасті знаходиться. Я знаходжуся в щасті. Провожу службу. Я провожу службу. Ну, так, все добре. Живі здорові. Да живі здорові. Так, всім передаю привіт. Да всім привіт. Боєць української армії Кравченко Віктор Володимирович. Що? Солдат української армії, Збройних сил України, так. Кравченко Віктор Володимирович. Ти бачиш? Доблесної, а ти не родич мені? Доблесної 28-ї бригади, 1-ї мінометної батареї, 1-го механізованого батальйону.
Вона лякала. А я теж Кравченко. Кравченко Валентин з Колонщини. Знаєш, він туристичний. А ми з Макаро, Кравченко. Вів колись, так? Чи що? Ліда Георгівна. Кружок туристичний, ні? Не знаю, мене мама працює в будинку культури. Цимбалом. Можна фотографувати. А скільки ти тут уже? Рік? Тут? Ага. Саме тут 4 місяці. Ні, взагалі? Взагалі 8. Ага. Літом на день. Якщо відпустять. Так, зустрів Рожівця, який живе 3 роки в Рожеві. Корінний ківлянин, ну переїхав в Рожев. Ага. Привіт всім, хто служить. А Чапіку? Чапіку – це обов'язково. Як і Николай Васильович, обов'язково привіт вам. Спасибо большое за помощь, помогайте. Так, може батькам щось? А що батькам? Батьки переживають. Здоров'я батькам. Саме головне – здоров'я. А все остальное – все буде. У нас все хорошо. Служимо, працюємо, допомагаємо державі. Все, всім привіт. Так як тебе звуть? Мене Антон звуть. Фамілія? Антон Черняховський. Черняховський, так. Да. Привіт, Рожів. Главне селище Рожів. Нежиловичам привіт, Макаровського району. Усім привіт. Всього найкращого. Я з міста Харкова. Є такий Дірачі. Я оттуда. Всім привіт. Черкаська область, город Золотоноша. Дуже приємно, ребята. Передаю всім привіт. Слава Україні. Султанов Олег Мержумалов, з Макарова. Служу пограничного відділу в Луганську. Подорож, яка тривала 7 днів, містами і селами Луганщини добігала кінця. Стомлені дорогою артисти мріяли якнайшвидше повернутися додому. Та втоми вони не відчували, коли дивились на земляків військовослужбовців, які захищають схід України, а разом з тим – мир і спокій на нашій землі. Ми сьогодні приїхали до вас із Київської області, із славного міста Макарів, подякувати за все, що ви робите для нас, що завдяки вам ми там далеко від лінії оборони можемо спокійно відпочивати, можемо спокійно відправляти наших дітей до школи, вечором лягати і вранці спокійно просинатися в своєму домі. Це все завдяки тому, що ви сьогодні тут і ціною свого життя тримаєте оборону і робите все можливе, щоб наша країна знову війшла в попередні кордони. На краю села Хатина заглядав вікно з мерека, а в хатині є дівчина, та за неї так далеко. Моя смерекло, ось смерекло, розкажи.
Слава Україні! Героям слава! На минулому тижні в Макарівському районному будинку культури пройшов районний конкурс читців-декламаторів поетичного слова «Ти в моєму серці Україну» думкою Шевченка Гомониш. Літературно-мистецький захід проходив в рамках загальнорайонних святкувань до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. В першому районному конкурсі читців-декламаторів взяли участь більше 20 учасників. Серед них – учні загальноосвітніх шкіл району та учасники художньої самодіяльності Макарівщини. Оцінювало виступ кожного конкурсанта журі. Хто переміг у конкурсі – дивіться далі. Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшануємо пам'ять Шевченка. Благословен той день, той час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами. Земля, яку скропив Тарас дрібними розами сльозами. Ти в моєму серці, Україно, думкою Шевченка Гомониш. Саме таку назву мав конкурс читців-декламаторів, який проходив в обрядовій світлиці Макарівського районного будинку культури. Метою проведення даного конкурсу було в першу чергу залучити різні верстви населення до літературного надбання українського народу, поетичних творів українського генія, національного пророка і поета Тараса Шевченка, розкриття краси поетичного слова та підтримки талановитих читців. Змагались конкурсанти в чотирьох вікових категоріях, а журі оцінювало виступ кожного, враховуючи артистичність виконання та вміння донести зміст твору до слухачів, розуміння твору, оригінальність виконання та індивідуальний підхід. І золотої, і дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль, моєї долі молодої, а іноді така печаль. Оступи душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, аж одягалась от гілі. Одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачити моє волі. Святої воленьки, що там даремне марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на цім широким вольним світі, і піде в наймі, і колись, щоб він не плакав, не журить, щоб він де-небудь прихилить, то отдадуть у москалі. Вже скотилось із неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, вже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, примісяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хатки, хати і соловейка маю чувати. Ой, як же тут красно, в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч огорнула біленькі хати, мов маленький діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток ти до сну повише. За сонцем хмаренька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатеньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою ломати дитину, очам любу, годиночку, малую годину, ніби серце опочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмареньку рожевою, і тьму за собою закриває туман сивий, і тьмою німою оповує тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш того світу, мов матері діти. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто ж привітає? Я й тут чужий, одинокий. І на Україні я сирота, мій голубе, наче на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий. А Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синє море виграває. Хвалить Бога,
туго розганяє. Там могили з буйним вітром степу розмовляють. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала між людьми чужими. Пішла селом, плаче Катерина. На голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє. Назад подивилась, похитала головою та й заголосила. Як то поля стоїть в полі, як росата до схід сонця, покапали сльози. За сльозами за гіркими і світу не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно ж, як ангелятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце, за Дібровий небо червоніє. Утерлась, подивилась, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили, дечого багато, та не чули вже тих рішень ні батько, ні мати. Отаке-то на сім світі роблять людям люди, того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А заміщо? Святий знає. Світ, бачся, широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди? Де ж ті добрі? Ще серце збиралось з ними жити, їх любити. Пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють. Здається, панують, та долі не знають. Ні долі, ні волі. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Та візьміть срібло злото, та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько по волі гуляти. Кричать сови, спить Діброва, зіроньки сіяють. Понад шляхом щирицею ховрашки гуляють. Добрі люди спочивають, що кого втомило, кого щастя, кого сльози. Все нічка покрила, всіх покрила темнісінька, як діточок мати. Де ж Катрусю пригорнула? Чи в лісі, чи в хаті, чи в полі під копою сина забавляє? Чи в Діброві з-під колоди вовка виглядає? Бо дай же вас чорні брови нікому не мати. Коли за вас таке лихо треба отбувати? А що далі спіткається? Буде лихо, буде. Зустрінуться жовті піски і чужі є люди. Зустрінеться зима люта. А той чи зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина. З ним забула б чорнобрива шляхи, піски, гори. Він як мати привітає, як брат заговорить. Дякую. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема в країни, щоб загарбать із собою взяти домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку
гостритніш на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий, у тебе часто й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та якогось раю на цім світі благаєте. Немає, немає, схаменіться. Усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень. І не кажіть, не чую, і не кричіть, я свою б'ю, а не кров людською. Кологаю в чистім полі, на самій могилі дві топори високі, одна в одну хилить. І без вітру гойдаються, мов борються вдвоє. Ото сестри-чародійки у тієї тополі закохалися обидві в одного Івана. А Іван – козак звичайний, обоє хнігани, пілиться все то з тієї, то з другою любо. Поки в гаю ввечері під зеленим дубом не зустрілись усі троє. Так, то ти, Кате, знущайся над сестрами. І пішли шукати тут зіль, щоб Івана завтра отруїти. Знайшли зіль, накопали та й стали варити. Заплакали, заридали. А нема де дійти, треба варити. Наварили. Івана отруїли. Поховали серед поля біля того гаю. І байдуже? Ні, не дуже. Бо сестри ходили щодень Божий вранці рано плакать над Іваном. Поки саме потруїли з тим зіллям поганого. А до Бога для людей тих поставив для науки їх тополями на могилі, і тієї тополі над диваном на могилі, біля того гаю, вітром не колишеться, і вітром поховається. Кожен учасник доніс до слухача свою майстерність виконання творів Кобзаря та інших українських поетів. Загалом на конкурсі прозвучало близько 40 віршів. Тож по завершенні конкурсної програми журі нагороджувало не лише переможців, а й лауреатів. Я в першу чергу дякую всім вам, діти, що ви сьогодні взяли участь у нашому конкурсі, педагогам вашим, які сьогодні представляли вас, і, звичайно, працівникам закладу культури, дирекції будинку культури, за те, що сьогодні організували в цій затишній залі цей конкурс читців. Я думаю, і надалі конкурс читців ми будемо проводити щорічно на великій сцені. Особисто теж хочу всім подякувати. Ви знаєте, я знаю, що багато з вас дуже талановиті, тому що ми вас бачили не тільки у читанні художньому, а і в танцях декого у співах, декого у на в школі ведучими були. Але те, хто для мене став сьогодні дійсно відкриттям. Я не очікувала, що ви можете так дуже гарно декламувати, так себе гарно вести на сцені. Дуже ви всі молодці. Вам дякуємо. Тримайте так. Приймайте участь у всіх заходах, як тільки можна, тому що, знаєте, що поки людина десь бере участь, вона себе проявляє і показує, там великий не живе, правда? Тому ще раз вас вітаю. Не всі, звичайно, були сьогодні переможцями з дипломами, але всі переможцями в нашому конкурсі, тому що ви вже тут є, ви прекрасні артисти, ви прекрасні дипломатори і взагалі ви любите Шевченка, любите Україну. Молодці. Цей конкурс у нас буде традиційним, ми будемо його проводити щорічно, сказав начальник відділу культури, тому що
Слово Шевченка, воно завжди живе і невмируще. І мені приємно, що приймали сьогодні участь у всіх різних вікових категоріях. От, ми нагородимо сьогодні всіх, але конкурс є конкурс. Тому ви побачили, хто як читає, до чого можна вам стремитися, що можна напрацювати. І ми вам бажаємо успіху. Всім вам успіху, навчання, здоров'я, міцного і миру нашій Україні. Наразі всі новини сьогоднішнього випуску. На завершення нашого випуску я хочу привітати всіх католиків з Великодніми святами. До побачення.